Burza. На КЛМБ запрошується Ірина Колятенко, Україна, Тетяна Омельченко, Азербайджан. Thank you.
Мадді, Вінер, Варухат Калоян, Арменія. Мадді, Ядура Ямазакі, Джабан, Михаил Наги, Хунтери. Підтримаємо Андрія Кляпковського! Олександр Коцяновський, Україна, Георгій Сакандалідзе, Катар. 1/4 фіналу, вагова категорія 125 кг, вільна боротьба. Матці, нек-меч, квартерфінал, фрістайл реслінг, 125 кг. Олександр Коцяновський, Україна, Георгій Сакандалідзе, Катар.